подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Нокдаун. Кабмін погодив звільнення Віталія Кличка. Хто стане новим міським головою? У Тернополі скоєно замах на життя ректора Національного економічного університету. У якому стані чоловік та кому він міг перейти дорогу? Порожні класи. На Рівненщині батьки не пускають дітей до школи, чого вимагають люди. Любов та кулаки. Францію захлеснула хвиля домашнього насилля. Як влада хоче захистити жінок? Відбирають один пояс, точніше, крісло. Кабмін погодив звільнення Віталія Кличка з посади голови КМДА. Відповідне подання уряд направив Володимиру Зеленському. Тепер слово за президентом. Як вважає прем'єр-міністр Олексій Гончарук, посилити столичну владу має сильний та порядний менеджер. Щоправда, кандидатів на цю посаду, каже глава уряду, у нього поки що немає. Остаточне рішення буде приймати президент про це. У мене немає жодних сумнівів, що в Києві не припинилася корупційна практика, і в Києві досі існують групи впливу, які насправді дуже сильно, надто сильно впливають на діяльність адміністрації. Якщо підсилити пана Кличка сильним головою адміністрації, менеджером, який би був здатен опиратися оцим всім групам впливу, то це якби дуже гарно відіб'ється на інтересах пересічних киян. Віталій Кличко рішення Кабміну вважає незаконним. За його словами, уряд намагається запровадити у Києві пряме президентське правління. Кличко також заявив, що проти нього розгорнули кампанію з дискредитації та пообіцяв позиватися до суду. Нагадаю, ще в липні голова Офісу президента звернувся до Кабміну з проханням схвалити звільнення Віталія Кличка. Андрій Богдан тоді заявив, що у столиці можна розділити посади мера та голови КМДА. Однак колишній уряд відмовився розглядати звільнення Кличка з посади голови адміністрації. Уряд зробив крок до того, щоб в столиці таке було запроваджене двовладдя. По суті, пряме президентське правління. Такими діями намагаються позбавити права людей обирати владу. Це неконституційно, недемократично та суперечить місцевому самоврядуванню. Іде не особисто про Кличка, йдеться про знищення місцевого самоврядування і не тільки у Києві, це перша ластівка. Те, що відбувається, незаконно. Покарання під питанням винуватців масштабних розкрадань у справі Свинарчуків досі не покарані. Проте президент України Володимир Зеленський ветував закон про відповідальність при закупівлі оборонної продукції. Закон передбачав кримінальну відповідальність за розкрадання в оборонці. Його ухвалили ще у 2016-му. Нагадаю, один із найгучніших скандалів у військовій сфері відбувся навколо державного підприємства «Укроборонпром», більш відомий як «Справа Свинарчуків». Журналісти виявили схему розкрадання на сотні мільйонів гривень. Гроші нібито осідали на рахунках оточення попереднього президента. Перші законопроекти щодо розвитку Донбасу розглянули на засіданні профільного парламентського комітету. Вони стосуються припинення бойових дій, врегулювання та відновлення місцевих органів влади та економіки на підконтрольних Україні територіях. Автори пропозиції – народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Нардепи наголосили, це перша, але далеко не остання пропозиція від політичної сили. Нам прийдеться приймати важливе рішення стосовно функціонування органів місцевої влади на територіях, які контрольовані Україною і стосуються Донецької та Луганської області. Що мається на увазі? Багато людей задають питання, чому на територіях контрольованих Україною немає облрад Донецької та Луганської області. Якщо вони проти, ми підготуємо проект закону, тому що постанова для цього не підійде, ми вже подивилися, проект закону, який врегулює ці питання для території Донецької та Луганської області. Я вважаю, що нам треба створити робочу групу, яка підготує це виїзне засідання. Напрацювання документів, створення, розробка плану соціально-економічного розвитку областей. Ми розробимо такий законопроект, надамо членам комітету на розгляд,
І будемо цю тему піднімати, тому що вона для наших виборців, які живуть на території України, дуже важлива. І зараз ми будемо пропонувати включити в порядок денний, в тому числі і «Опозиційна платформа за життя». Запропонувала, щоб була включена наша постанова. Постанова, яка має перелік законів, які ми вважаємо є першочерговими для вирішення питання мирного врегулювання і припинення бойових дій. Це питання пов'язане на сьогоднішній день безпосередньо з тим, щоб виконати порядок денний, закладений політичний фундамент Мінських угод. Мова йде про закон введення в дію особливого статусу, напрацювати і винести в зал закон про вибори на неконтрольованих територіях, закон про амністію і зміни до Конституції щодо особливого статусу. За минулу добу на 25 разів порушували режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Ворог обстрілював позиції наших військових із забороненої Мінськом зброї, мінометів та гранатометів. На передобі побував і наш Ігор Левонок. В нас 2/300 за 3 доби. Тож армійці, коли чують про якесь там перемир'я, лише іронічно посміхаються. Насправді ж, кажуть, тут зовсім не до сміху. Щодня, а особливо щоночі, відбувається таке перемир'я, що його чутно за кілька кілометрів. Днем тиша, ночі починаються постріли, потім опять передишка, там полчаса, тоді опять починаються постріли. Стрілкове оружие, тяжело, озброєні пулемети, гранатомети. На землі пам'ятні знаки полеглим бійцям, і хлопці вже буденно відповідають: так, тут гинуть люди. А одного українського солдата, що днями зазнав поранення, врятувало диво. Обстріл із гранатомета, і у військовослужбовця попала ракета от РПГ 7В, і за що цього стрикошетила об його бронежилет і впала, не здетонувала. Це одна з найнебезпечніших ділянок фронту на Луганському напрямкові, район Новозванівки. Армійці тут фіксують активізацію ворога. Супротивник б'є систематично, прицільно, і головне, кількість обстрілів суттєво збільшилася. Наші бійці не зводять очей з позиції супротивника. Напередодні тут був поранений іще один солдат. Прилетіла ворожа граната з близької відстані. Тільки ногу осколком вдарило і лице посікло. Ну, прям серйозно, легке поранення. За останній тиждень кількість обстрілів приблизно збільшилася вдвічі. З чим це пов'язано? Ну, можливо, це є багато факторів. Проводяться якісь ротації, можливо, в них там підвезли свіжу горілку. От зараз тільки наступає темнота, відповідно, починаються обстріли. Тут, в окопах, на передовій ми зустрічаємо ось цього смаглявого хлопця. Ахмед – суданець з Північної Африки, хоча вже понад 10 років мешкає під Полтавою. Двоє діток, дружина українка. Другий рік на фронті. Цілком усвідомлює, чому він тут. За землю воює і за дійну Україну воює. В Україні Ахмед вивчився на інженера, мав пристойну роботу. Дружина відмовляла, та він пішов воювати. Каже, в Судані теж війна. Ахмед запевняє, коріння вже пустив в Україні, тож битиметься за цю землю, скільки вистачить сил. Ще не померла Україна. Ні слава, ні доля. Ще мій брат є український. Сміхнеться доля. З Луганської області Ігор Левонок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Кабмін звільнив Уляну Супрун з посади заступника міністра охорони здоров'я. Відтепер очільниця МОЗу Зоряна Скалецька формуватиме нову команду. Першочергові завдання – це налагодження роботи експертної медичної допомоги, підготовка закону про трансплантацію, а також підняття зарплат лікарів, заявила Скалецька. Серед пріоритетів також забезпечення доступу всього населення до лікаря первинної ланки, а ще розробка порядку реагування на інфекційні спалахи та забезпечення дорослих вакцинами. На сьогодні вже очевидно, що потрібно робити. Перше, це стосується епідемії. Ми повинні підготувати, і на сьогодні знову ж таки його немає. І для нас це гостро стоїть перед осіннім сезоном. Це розробка порядку реагування на інфекційні спалахи, оскільки ми бачимо, що ситуація не має централізованого єдиного процедури. І на сьогодні регіони це чекають від нас, і ми в першу чергу це будемо робити. Але сьогодні дитину везуть в реанімацію.
А в деяких областях немає навіть апаратів штучного дихання для дітей, для немовлят. Його привезуть, і куди його підключати? Щоб легені розірвало? Медицина така штука, яку не можна зупинити на хвилину, щоб реформувати. Але й далі так залишати не можна. Залишати не можна те, що нікуди привезти дитину немає апарату штучного дихання. Новий податок для працівників IT-сфери. Прем'єр-міністр виступив із ініціативою створити фонд розвитку людського капіталу після зустрічі з представниками галузі інформаційних технологій. Він пропонує запровадити для початку 1% податок, який сплачуватимуть айтішники і потім самі ж розподілятимуть ці гроші. Кошти спрямують в першу чергу на навчання талановитої молоді. У 2024 році податок збільшать до 5%. Перехід на додаткове оподаткування буде до добровільним. Цими ресурсами буде розпоряджатися сама галузь. Тобто вони фактично самі мають сформувати менеджмент, який буде вкладати, реінвестувати в якісь потрібні речі. Ми дуже сподіваємося, що вони будуть використовувати ці кошти для стипендій для талановитих студентів, для таких грантів для талановитих молодих вчених. Таким чином гроші будуть витрачатися на студентів, на людей талановитих і на вчених, а не на там парти, стіни і неефективні будівлі. Мова не стільки про там кількість грошей, скільки про ефективність їх використання. Повернути профспілкам конституційне право подавати свої законопроекти до Верховної Ради. З такою ініціативою виступив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Це дасть змогу мільйонам людей самим впливати на підвищення соцстандартів, зазначив політик. Корумпований парламент, на жаль, таке право, яке було передбачено Конституцією, профспілок забрав. Сьогодні, коли приймається рішення про зміну Конституції і надання права для простих громадян бути ініціаторами законопроекту, треба скористатися нагодою і повернути профспілкам право ініціювати свої законопроекти. І першими законопроектами, які ініціюють профспілки, обов'язково будуть закони про підвищення зарплати, підвищення пенсій і зменшення тарифів. Нова дорога на трасі Мрефа-Лозова-Павлоград закінчується ремонтні роботи. Капітально відремонтували вже 76 кілометрів траси та 4 мости. Якість виконаної роботи проінспектувала і наша знімальна група. Траса Мрефа-Лозова-Павлоград була найгіршою на Харківщині. З моменту будівництва жодного капремонту. За майже півстоліття на деяких ділянках не лишилося навіть основи. Кілометрів близько 40, якщо підсчитати, ми відновили повністю основи. Тобто влаштовувалися шари основи щебенево піщаної суміші з додаванням цементу товщиною 20 см, такі були шари основи. Були ділянки, де необхідно було проводити регенерацію. Вже влітку водії зітхнули з полегшенням. Тепер тут рівне покриття, наносять розмітку і облаштовують узбіччя. Водночас на трасі відновлюють 4 мости, які за півстоліття також ремонту не бачили. Якось цей шляхопровід над залізницею за Лозовою. Він був взагалі в аварійному стані. Розібрали ми до балок перекриття. От. Ну, тобто до цих частин, які внизу. Розібрали ми, а зверху нову накладну плиту. Зв'язали балки, зв'язали новою накладною плитою. От, зв'язується вона армуванням, декілька шарів арматури, потім бетонування, ну а потім, як я говорив, нанесення шару гідроізоляції. А ось на цій об'їзній дорозі за Лозовою кладуть вже другий верхній шар асфальтобетону. Мілкозерністий, плотний. Сумнівні пористий для морозостойкості і для рівності краще качества. Фінальний слой, да, зверху буде вже далі наноситися розмітка. Цю дорогу будують з нуля. Була земля, пахали, все. Зробили нову дорогу совершенно. 1600 метрів. Навіть не було працювання? Ні, не було взагалі нічого. Знімали повністю ґрунт, корито таке образувалося. Потім стали завозити глину, потім щебінь. Ну, тут як многослойний торт. Цю дорогу прокладають, щоб прибрати фури з центру Лозової. Вантажівки розбивають шляхи, знищуючи нове покриття. Тож після ремонту перевантажені довгоміри не пускатимуть на трасу. Ось на таких острівцях вздовж траси обладнають вагові комплекси, щоб не пропускати далі перевантажені автівки. Після ремонту траси харків'яни отримують якісну дорогу до Дніпропетровської області.
Дорога Харків-Мерефа-Лозова Павлоград одна з найбільш зруйнованих доріг в області, якою користуються кожного дня майже 10 тисяч автомобілів. Цьогоріч повністю буде відновлено 76 кілометрів нового покриття. Одночасно із ремонтом цієї дороги будуємо нову дорогу в об'їзд міста Лозової. Це буде четверта автомагістраль в Харківській області, яка буде повністю відремонтована для того, щоб комфортно і безпечно нею пересуватися. Завершити роботи обіцяють восени. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», Харківська область. У Стобихівці на Волині перший дзвоник так і не пролунав. Батьки не пускають до школи ані дітей, ані вчителів. Чому люди блокують навчання, розкаже Сніжана Сидорук. Біля школи у Стобихівці батьки вимагають, щоб у селі нарешті почали будувати новий навчальний заклад. Чиновники обіцяють це вже 10 років. Ми сподівалися, що влада виконає те, що нам обіцяли, оскільки будівництво не розпочалося і не розпочався навчальний рік. Не пустити дітей на уроки вирішили на зборах 1 вересня, адже побудована півстоліття тому школа розрахована на 80 учнів, а навчається тут утричі більше дітей. Багатодітних родин у селі більш ніж 50. У нас всіх 263 учні, всіх 15 класів, 9 навчальних кабінетів. Повністю всі класи у нас заповнені. А через рік ми навіть не будемо вміщати один клас. Чиновники обіцяли, що до 1 вересня закладуть фундамент, кажуть селяни. Але на місці нової школи лише бетонні блоки, які вже поросли травою. Нам в грудні десь в 20-х числах привезли нам 40 блоків. Для будівництва Стобихівської школи. Вони розгрузили і вони одразу уїхали. І більше тут ніякої техніки не було. Будівельна техніка у село приїде, коли будуть гроші, кажуть чиновники. Тендер, запевняють, уже відбувся. І підрядник погодився звести сучасний навчальний заклад на 300 учнів вартістю 90 мільйонів гривень. Виграв тендер на відтехсервіс фірма. І відповідно заключений договір на виконання робіт. І відповідно будівельна організація хоче 30% вартості, щоб надали аванс. Кабінет міністрів мав виділити для будівництва, початку будівництва нової школи 4,5 мільйони гривень. Гроші на даний момент не поступили. Жителі Стобихівки обіцянкам чиновників вже не вірять. Кажуть, втомилися випрошувати нову школу. Ми ще чекаємо день-два і ми їдемо в Київ. 100 чоловік, 200, скільки буде, стільки поїде. Бо просто скільки вже мона людей отак. Протестують батьки у Стобихівці не вперше. Торік діти не ходили до школи впродовж 2 місяців. За це 30 селян судили за невиконання батьківських обов'язків. Але потім усі штрафи скасували. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Волинська область. У Тернополі невідомі намагалися підірвати ректора Національного економічного університету Андрія Крисоватого. Чоловік разом з дружиною нині у тяжкому стані у реанімації. Подробиці трагедії розкажуть наші кореспонденти. Ректор Тернопільського економічного університету Андрій Крисоватий близько 8 ранку вийшов з хати у селі Петриків і помітив у дворі пакет, схожий на подарунок. Підняв знахідку і раптом прогримів вибух. Вибух був шумний, десь біля 8 ранку. І потім крики людини ми почули. Чоловіка було нерозборчиво, але чути було дуже голосно такий мужський крик. Чоловікові розірвало кисть на лівій руці. Постраждала його дружина, яка перебувала поруч. Він вибіг на дорогу, там пальці руку відірвали, вже зрозумів, що там стався якийсь вибух. Все лице в крові, там пластик, що попало їй десь в лице, очі і так далі. Там, не знаю. Від вибуху постраждала і вона. Там. Ймовірно, все лице було закровавлене і так далі. Вона сиділа вже на сходах. Він не знаю, як вони вийшли, що вони двоє біля того пакета там показалися. Подружжя у важкому стані терміново госпіталізували до реанімації університетської лікарні. Прогнози медиків невтішні. Привезли чоловіка і дружину. Пацієнтів стан важкий, надається зараз допомога, вони в операційній. Андрію Крисоватому 53. Все життя він працює у Тернопільському економічному університеті. З 2013 року очолює ВИШ. Ректор неодноразово був об'єктом журналістських розслідувань. Згідно з декларацією, Крисоватий володіє елітними іномарками, земельними ділянками, нерухомістю в Буковелі, будинками у Тернополі та квартирою в історичній частині Києва. Загалом має нерухомість більш ніж на 2 мільйони доларів. Сам Крисоватий запевняв, що заробив активи консультантів. Тутчі фірми, як правильно здійснювати податкове планування. Колеги ректора запевняють, про погрози Крисоватому і конфлікти нічого не знають. Ні погроз не було, ні, я думаю, що не пов'язано з роботою. Ми в останні дні спілкувалися тільки по роботі. У поліції вже встановили, вибухівку біля хвіртки потерпілого невідомі заклали близько 2-ї ночі.
саморобний вибуховий пристрій. Працював за рахунок детонації, на наш погляд. На жаль, мав в собі вибуховий пристрій, уражаючі елементи у вигляді алюмінієвих дротів, а також кусків цвяхів, інших деталей, які були явно направлені на спричинення тілесних ушкоджень і, можливо, і вбивства потерпілого. Поліцейські впевнені, це замах на вбивство, адже біля вибухового пристрою знайшли записку «Моменто морі», що з латинської перекладається як «Пам'ятай про смерть». Щодо мотивів злочину, силовики розглядають відразу кілька версій: особистий конфлікт, громадська і професійна діяльність потерпілого та вимагання коштів. У поліції за фактом замаху відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Андрій Кравець, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область. У Полтавській області суд розпочав розглядати справу стосовно смертельної ДТП, у якій загинув 33-річний чоловік. Тепер його жінка змушена сама виховувати двох доньок, а ймовірно, винуватець аварії може відбутися умовним покаранням. Чому? Розбиралися наші кореспонденти. Фатальна для родини Моїсенко аварія сталася ще 15 лютого цього року неподалік від міста Глобино на автодорозі Кременчук-Хорол. Цією ж дорогою Анна їздить на роботу. Розповідає, того дня її чоловік поїхав на заправку, однак раптом йому назустріч вилетіла вантажівка. Після зіткнення авто Олександра перекинулося, він загинув на місці. На лаві підсудних опинився водій ваговоза Сергій Бурлака. У суді він таки визнав себе винним в аварії, причому пояснити, чому перетнув суцільну смугу і повертав у недозволеному місці, не зміг. У мене закінчилось пальне і двигатель став судорожним. І для того, щоб не заглохнути посередині дороги, Я вирішив повернути так, на заправку. Я помітив, що є лінія, але на той момент я навіть не мог себе представити, що з цієї сторони не можна заїжджати на заправку. Я там їжджу на роботу зараз кожен день через це місце. Там як на ладоні все видно. Ви бачили його, і ви просто своєю халатністю, тем, что у вас больше машина, чем у него, вы решили проехать. А то, что он, как он себя повел, вас это вообще не интересовало. Дружина загиблого у залі суду не може стримати сліз, говорить, за півроку, поки тривало слідство, обвинувачений ані в неї, ані в її родини навіть не попросив вибачення. И человек, который это сделал, вот сегодня первый раз услышала какие-то мою сторону прощений, по неискренних, в которые я даже не верю. За все полгода, которые прошли, никто даже ни по телефону, ни при встрече никто не обратился, даже не извинился, ни какой-то помощи спросить. Я осталась одна с двумя детьми. За порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть водієві ваговоза, загрожує до 8 років позбавлення волі, у суді потерпіла вимагатиме максимального покарання. Под давлением доказательств он признал то, что оно действительно было так, как указано в обвинительном акте. То есть, согласно заключению инженерно-транспортной экспертизы, ему, экспертам, установлено несоответствие пунктам правил 10.1. Это змінення направлення движення. Анна побоюється, що підозрюваний Сергій Бурлака замість реального терміну покарання може отримати умовний. Жінка через суд вимагатиме стягнення компенсації з водія вантажівки 1 000 000 гривень. У мене залишилось двоє. Теж моїх дітей. Як мені це було об'яснити старшому дитину? І як мені предстоїть молодшому дитину? І як мені жити з мислю, що у мене в один день і похорони, рождення. Жінка залишилася одна з двома доньками. Молодші Марії, яка народилася в день трагедії, незабаром виповниться 7 місяців. Наступне судове засідання призначили на 26 вересня. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Полтавська область. Викрали, а потім вимагали хабар. Все більше нових подробиць з'являються у справі арештованої у Миколаєві Оливи. За словами адвокатів власника компанії «Софт Ойл», податкова міліція вимагала від місцевого бізнесмена 180 тисяч доларів в обмін на зняття арешту з сировини. Продовжать мої колеги.
Вони слідкують за податками та їх сплатою, а іноді ще й за вашим бізнесом і з власним інтересом. На жаль, система правоохоронних органів перетворилася свого роду в організовану злочинну угрупування. І працюють такі ОПГ злагоджено та професійно. Приміром, історія компанії «Soft Oil» та її керівника Кирила Суворова. Його підприємство придбало 11,5 тисяч тонн базової оливи вартістю понад 7 мільйонів доларів. Вантаж до Миколаївського порту транспортували у травні, однак фірма-власник розпоряджатися власністю тепер не може. Податкова міліція Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області оливу опечатала. Правозахисники підозрюють, фіскали у рейдерський спосіб намагаються привласнити дороговартісний вантаж. Так у червні невідомі викрали власника «Soft Oil» Кирила Суворова. Доля бізнесмена залишалася невідомою кілька тижнів, і лише по 22 днях полону чоловікові вдалося втекти. Родичам він розповів, що організував викрадення перший заступник керівника Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області Сергій Пеньков. Однак сам чиновник переконує, це не викрадення. Ми його могли вивезти куди-то і закрити, там, в підвал, ще где-то. Ну, ми розуміємо, що це завтра, вот це все буде розворот в отношенні нас, що ми там його содержали. Ми його просто сіли на одну із баз відпочинку возле міста Дніпра. І нікуди не прийде, просто він там живе. Адвокати «Soft Oil» переконують, Пеньков діяв за згодою вищого керівництва. 18 июня у меня состоялась встреча с Сергеем Биланом. Это руководитель налоговой милиции Украины. Выразил абсолютную поддержку действиям Сергея Пенькова, руководителя налоговой милиции Днепропетровской области, и его подчиненным. І поки підприємець нібито просто живе в Дніпрі, його бізнес намагаються відібрати. На імпортовану оливу накладають арешт і майже відразу пропонують його зняти за вигідною ціною. Со мною на зв'язь вийшла юрист Ірина Бірсан. Вона ко мені приїхала в офіс на зустрічу і розказала, що вона представляє інтереси руководства, як я зрозумів, налогової міліції Дніпропетровської області. Об'яснила, що ті, кого вони представляють, вони хочуть получить неправомерную выгоду, хотят получить денег за решение этой проблемы, которая была создана для компании. Она четко обозначила, что об этой ситуации известно в Киеве. На неоднократные мои вопросы о судьбе Кирилла Суворова она ответила, что Кирилла Суворова не отдадут и жить он не будет. Ну, директора нам отдать. Директора не отдадут, только арест. Директора не отдадут. Ну, он же не будет у них там постоянно жить. Нет, даже там не будет, знаешь, понимаете, в чем вопрос. Они же засветили это все уже. Угу. И это все на контроле в Киеве. А заработать-то хотят местные церкви. І адвокат запропонувала вихід із ситуації. Мовляв, щоб не платити місцевим царькам, потрібно розрахуватися з нею. Вона предложила схему следующую 50% этой взятки. Должно было, я это понимаю, как взятка или там неправомерная выгода, должна была быть уплачена до начала той операции, которую должны были осуществить люди, которых она представляла. В дальнейшем она озвучивала сумму 180 тысяч долларов. В той самий час на адресу Суворова почали надходити погрози, кажуть правозахисники. Мені в цей же вечір поступив дзвінок. Чоловік представився начальником слідства Дніпровського сільського відділу поліції Дніпровської області і в такій утвердительній формі сообщив мені, що мені необхідно повернути Кирилла. Якщо я не приведу назад Кирилла Суворова, це краще зробити, тому що ми не хочемо нікому ламати ноги. Після невдалих спроб залякати юриста, злочинці спробували його підкупити. Мені позвонив Юрій Францин, це, як мені відомо, опер, уповномочений налогової міліції Дніпровської області. Сказав, що необхідно дуже срочно зустрітися. І сказав, що необхідно з моєї сторони участие, для того, щоб я здав місцезнаходження Кирилла Суворова, щоб я його віддав в руки налогової міліції. И за это мне предлагали денежное вознаграждение в размере 20 тысяч долларов. Суму згодом подвоїли, однак адвокат не погодився. Наступного дня оливу повторно арештував Жовтневий районний суд Дніпра. Рішення Феміди викликало бурхливу реакцію активістів. Люди вийшли на пікет. На їхню думку, рішення було неправомірним, адже суддю призначили всупереч законодавству. Чому суддя Антонюк виглядає клопотання? Чому канцелярія реєструє клопотання відповідно законодавства на своє власне розсуд? Ми знаємо, що з клопотанням зверталися слідчі саме ДФСу. В автоматизований розподіл справ вписали не як слідчі ДФСу, не як клопотання слідчих ДФСу, а як
клопотання правоохоронних органів області та району. І ми вимагаємо законності і порядку в даній ситуації. І ми бачимо реальну заангажованість зі сторони як і судового апарату, так і безпосередньо самих працівників ДФС. За словами адвоката викраденого Суворова, вже після рішення суду він зустрічався з заступником голови ДФС Дніпропетровської області Пеньковим. Той вже традиційно погрожував обшуками та кримінальними справами. Хоча в ДБР 2 місяці тому відкрили кримінальне провадження на самого Пенькова. За ситуацією стежить і президент Володимир Зеленський. Активістам у Дніпрі вдалося передати очільнику держави необхідну інформацію. Хто главний виноват? Пеньков. Перший заступник голови фіскального суду Дніпропетровської області. Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Політична буря у Великій Британії. Прем'єр-міністр зазнав першої поразки у парламенті. Тепер депутати збираються заборонити вихід з країни з ЄС без угоди і відтермінувати Брекзит. Що відбувається у британському парламенті, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Парламенту вдалося забрати в уряду контроль над Брекзитом. Це сталося лише тому, що опозицію підтримали депутати із провладної партії. В уряді їх вважають зрадниками, тож одразу ж виключили із фракції. Із подальшим вигнанням із партії. За проголосували 328 депутатів, проти 301. Серед повстанців – онук сера Вінстона Черчилля Ніколас Сомс, також батько парламенту, тобто найстарший член палати громад Кен Кларк. А ще колишні урядовці, зокрема екс-міністр фінансів Філіп Гемонд. Усього 21 депутат. Чимало моїх колег потрапили під шалений тиск. Дехто здався ще до голосування і сказав досить. Я залишаю цю партію. Але це не про мене. Це моя партія, і я її був членом 45 років. І я боротимуся за себе і свою партію, і захищатиму її. Рішення вигнати депутатів справді дивне, адже залишає провладну партію у меншості. Втім, уряд не надто цим переймається. Це кадри пізніх годин засідання. На них цілком розслаблений, якщо не сказати знуджений, представник уряду у парламенті Джейкоб Різ-Мог. Своєю мовою тіла пан депутат демонструє, з якою зневагою ставиться до цих стін, до людей. Високоповажний пан розвалився на 3 місцях і виглядає так, наче йому доводиться слухати щось украй нудне. Я йому скажу, що нам не треба його лекцій з демократії, бо уряд не має мандату для жорсткого Брекзиту. До кінця дня депутати планують проголосувати за закон, який заборонить жорсткий Брекзит і зобов'яже прем'єра просити відтермінування у Брюсселі, чого він сам геть не хоче. Цей уряд домовиться про угоду з нашими друзями у Брюсселі. Ми доб'ємося її перегляду і схвалення цим парламентом. Єдина річ, яка постала на нашому шляху та підриває ці перемовини, це цей капітуляційний закон. Він призведе лише до ще більшого сум'яття та затримок. Борис Джонсон у відповідь погрожує дочасними виборами, адже його головна обіцянка – це вивести країну з ЄС 31 жовтня без жодних «але». Пристрасті у парламенті вируватимуть до пізнього вечора і, наймовірніше, до кінця дня прем'єра чекає ще одна поразка. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Пентагон скоротить фінансування сотень проєктів. Все заради того, аби віддати гроші на будівництво стіни Трампа на кордоні з Мексикою. Скільки збираються витратити, підрахував Дмитро Нупченко. Оскільки кошти на будівництво стіни Дональду Трампу не дають конгресмени, це зроблять військові, офіційно повідомив глава Міноборони США Марк Еспер. Своїм наказом він виділив на її спорудження більше 3,5 мільярдів доларів, значно урізавши свій бюджет і перерозподіливши армійські гроші. Наприклад, половина цих коштів мала піти на перебудову американських військових баз в США і за кордоном. Частину забрали навіть у знаменитої військової академії у Вестпойнті, заощаджували де тільки могли, і все, щоб набрати необхідну суму. Тож урізали фінансування 127 програм і проєктів. Конгрес відверто розлючений, адже фінансувати будівництво не збиралися, і військові, по суті, діють у них за спиною. Лідер демократів в Сенаті опублікував у Твіттері незвично різку заяву. Це ляпа стін військовим, які служать нашій країні. Коли президент Трамп прагне, наче канібал, проковтнути вже розподілене військове фінансування. І лише для того, щоб задовольнити своє власне его і звести стіну, за яку, як він обіцяв, мала заплатити Мексика.
У військових своя лінія захисту. Мовляв, якщо нові ділянки стіни зупинять нелегальних мігрантів, армія зможе зняти з охорони кордону своїх офіцерів, які зараз стримують нелегалів, і відправити їх додому. А це вже величезна економія. Ось як міністр оборони виправдовує свій крок в листі до конгресменів. Це стримує незаконний в'їзд в країну, направить мігрантів в офіційні пункти пропуску, а у Міноборони зменшиться потреба в персоналі на тих ділянках, де побудують загородження. І це дозволить перенаправити війська в інші райони. Але всі розуміють, головний аргумент, про який не кажуть вголос, це те, що у Міноборони побоялися відмовити Дональду Трампу. І час для перерахування грошей спеціально вибрали в той момент, коли Конгрес останні дні на канікулах. Отже, і зупинити транш не зможе. Отже, за рік до виборів президенту і справді вдасться виконати свою передвиборну обіцянку і побудувати, нехай навіть частково, свою велику мексиканську стіну, спорудження якої багатьом здавалося абсолютно нереальним. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». 5 мільйонів євро на боротьбу з фемінцидом. Так, у Франції все частіше називають домашнє або гендерне насильство. Від початку цього року від рук своїх чоловіків або партнерів там загинула 101 жінка. Тетяна Логунова продовжить. Символічна хода вулицями Парижа від одного з міських цвинтарів до місця проведення урядового форуму з питань домашнього насильства. Участь у марші взяли переважно жінки. Вдягнені у чорне, вони несли фотографії тих, хто загинув від рук своїх партнерів. І відверто ділилися власними історіями. З 2006 по 2009 у мене був партнер, схильний до насильства. Все почалося з психологічного насильства, він мене принижував. Потім почав бити. А коли я його кинула, він намагався мене вбити. Я прийшла до нашого спільного помешкання забрати важливі документи, а він кинувся на мене і почав душити. Донці пана Дуїб Жулі врятуватися не вдалося. Минулого року жінку застрелив колишній партнер та батько двох її дітей. Жулі було 34. Не проходить і дня, щоб я не плакав за своєю донькою і не думав, чи я міг щось змінити. Вона подавала скаргу на нього 5 чи 6 разів. І я повідомляв поліцію, що він погрожує її вбити. Так, нас слухали, але за 3 дні до її вбивства нам повідомили, що всі скарги відхилені. Я не розумію, чому. Кардинально змінити ситуацію і захистити жінок від домашнього насильства обіцяє французький уряд. Від початку цього року жертвами домашнього насильства у Франції стали більше, ніж 100 жінок. Вони загинули від рук своїх нинішніх або колишніх партнерів. Тобто кожні 2 дні в Україні чоловік вбивав жінку. На боротьбу із домашнім насильством уряд виділив 5 мільйонів євро. На ці гроші створять додаткові місця у спеціальних центрах для жінок, які потребують захисту. Жінки, які залишаються з партнерами, що застосовують до них силу, часто роблять це через матеріальні проблеми, бояться, що не зможуть забезпечити себе і дітей. Ми створимо для них 1000 додаткових тимчасових помешкань. Якщо чоловік не дає жінці дихати, це означає, що задихається усе наше суспільство. Ми маємо гарантувати усім жінкам Франції право вільно дихати. До кінця року у Франції почне працювати єдина гаряча лінія для жертв насильства. Жінкам також дозволять подавати скарги на своїх партнерів у лікарнях. У судах прискорять розгляд справ щодо домашнього насильства. А для поліції розроблять єдиний протокол оцінки загрози, який не дозволить закривати очі на скарги жінок. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Тим часом Франція знову на межі масових протестів. Еммануель Макрон вкотре хоче підвищити пенсійний вік в країні. Адже в бюджеті просто немає чим платити пенсії. Як поставилися до ініціативи французи, з'ясовувала Олена Абрамович. Працювати на 2 роки довше французів змусили не так давно. У 2010-му пенсійний вік у країні збільшили з 60 років до 62. Та за середньою тривалості життя у 82 роки французи все одно відпочивають довше, ніж громадяни інших європейських країн. А дефіцит пенсійного фонду дедалі більший, тож президент Еммануель Макрон взявся виконувати свою передвиборчу обіцянку – реформувати пенсійну систему. Нам треба працювати більше, я вже про це говорив, бо коли поглянути, то французи трудяться значно менше за своїх сусідів. Ми пізніше заходимо на ринок праці, завершуємо раніше і працюємо менше протягом року. Тому нам потрібна реальна дискусія, необхідно знайти рішення, які допоможуть рухатися вперед.
Макрон спочатку мав ідею підвищити пенсійний вік до 64 років. Та після протестів профспілок запропонував зосередитися на тривалості кар'єри людини, а не на віці. А ще спростити саму систему пенсійних виплат, бо зараз у Франції їх діє аж 42. Звісно, давати можливість усім отримувати повну пенсію в 64 роки несправедливо, бо дехто почав працювати рано, інші заробили на повну пенсію вже в 62. Ми це заявили, і добре, що президент нас почув. Тепер треба подивитися, чим завершиться реформа. Ми це обговорюватимемо з прем'єром цього тижня. Проте поки що Макрона підтримали тільки найбільші профспілки країни, і інші вже обіцяють страйкувати. Останнє опитування показує, 2/3 громадян намірів президента не поділяють. Усе це так заплутано, ми досі не знаємо, у якому точно віці можна виходити на пенсію, і які будуть для цього умови, наскільки зменшиться виплата, якщо піти раніше. Не треба думати, що люди мають трудитися більше, це не вирішить проблеми. Можна знайти інші способи подолати нерівність, допомогти безробітним, а не просити всіх працювати більше. А ще французька влада обіцяє заохотити безробітних, зменшивши соціальну допомогу, і в такий спосіб змусити людей повернутися до роботи. Якщо реформу вдасться провести, бюджетний дефіцит буде подолано вже до 2025-го, обіцяє президент. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Яких руйнувань завдав ураган Доріан на Багамах, на що здатен костюм залізної людини та де можна розрахуватися за покупки обличчям? Про це та інше далі в нашому огляді. Потрощені будинки і затоплені селища. На Багамах рахують збитки від урагану Доріан. Він вирував над островами 2 дні. Увесь цей час рятувальники не могли дістатися до охопленої стихією території. Почали розбирати завали лише зараз. Із деякими островами досі немає зв'язку. Негода вже забрала життя щонайменше 7 людей. Зараз Доріан утратив силу і рухається у бік Сполучених Штатів. Британський винахідник Річард Браунінг перетнув протоку Соленд у північній частині Ла-Маншу в реактивному костюмі. Відчайдух подолав відстань майже в 1,5 кілометра. Цей політ став для Браунінга найдовшим. Свій дивотранспорт він створив за прототипом костюма Тоні Старка із залізної людини. Винахід запатентував і вже планує запустити в серійне виробництво. Розрахуватися обличчям відтепер можна в китайських магазинах. Близько 100 міст запровадили систему терміналів з камерами. Щоб сплатити за покупку, достатньо зісканувати обличчя. Програма співставляє зображення з базою даних, знаходить потрібний банківський рахунок і списує кошти. Невдоволені нововведенням правозахисники. Кажуть, у такий спосіб держава стежить за громадянами і зможе переслідувати політичних дисидентів. Рекордну партію героїну вилучили в Британії. На борту судна, що прямувало до бельгійського Антверпена, правоохоронці знайшли майже 1,5 тонни наркотиків. Дилери розфасували героїн по пакунках із написом «Протеїн» і сховали їх серед коробок з рушниками і халатами. Переносили всі ці пакети на берег понад 6 годин. Вартість нелегального вантажу в британській поліції оцінили в 144 мільйони доларів. Не поділили місце на водопої. У Національному парку в Південно-Африканській республіці побилися слон і носоріг. Бійку зняли відвідувачі заповідника. Мати з дитинчам були біля води, коли до них наблизився слон. Носорогу це не сподобалось, і тварина пішла в атаку. У сутичці мало не постраждало й дитинча. Зрештою, йому вдалося відбігти на безпечну відстань. На щастя, черепашенят. На пляжі міста Саме в Еквадорі несподівано з'явились 11 тисяч крихітних рептилій. Тамтешні жителі кажуть, такого ще ніколи не бачили. Адже в цій місцині черепахи раніше гнізда не облаштовували. Екологи ж пояснили, тваринам довелося перебратися на новий пляж, бо на інших стало надто людно. А в місті Саме відпочивальники приїздять лише влітку. Тому в інші пори року тут тихо, а температура і освітлення ідеально підходять для новонароджених плазунів. Пішов з життя легендарний німецький фешн-фотограф Пітер Ліндберг. Його вважають батьком епохи супермоделей. Саме Ліндберг на початку 90-х відкрив світу Наомі Кембл, Сінді Кроуфорд, Лінду Євангелісту. Працював з найвідомішими модними виданнями – Vogue, Vanity Fair, Harper's Bazaar. Митець принципово намагався показувати природну красу моделей без косметики і майже не ретушував знімки. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.